Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Далі коротко про такі теми. Старокостянтинівський міст, який почали ремонтувати торік у листопаді, відкриють на 6 днів. Ювілейний концерт «Вінок Кобзареві» відбувся в обласному центрі. Чемпіонат України з гирьового спорту стартував сьогодні в Національній академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Ремонт мосту через річку Случ, що у Старокостянтинові, завершать до 1 вересня. Про це повідомив старший виконроб київської фірми-підрядника Ярослав Лучечко. Про те, на якій стадії знаходиться будівництво, дізнавалася Леся Боровець. На ремонт мосту через річку Случ у Старокостянтинові витратили 8 мільйонів гривень з державного бюджету. Заплановано ще 5, каже фахівець служби автодоріг області Наталія Колодій. Розпорядженням Кабінету міністрів України на капітальний ремонт цього мосту передбачено на 2019 рік 18 мільйонів гривень. Це що по коштах. Роботи ведуться згідно графіку, тобто підрядник іде згідно плану робіт, і буде намагатися якнайшвидше завершити роботу. Ну, до кінця літа орієнтовно мають роботи завершитися. Міст буде завширшки 15 метрів, 10 з яких – це проїжджа частина. З обох боків планується відгороджені пішохідні доріжки шириною 2,5 метра кожна. У роботі задіяна бригада з 18 чоловік, каже старший виконроб Ярослав Лучечко. Працюють вахтовим методом, іноді у дві зміни. На даний час влаштовані проміжні всі опори, повністю влаштований бетон і влаштовані бетон на берегових опорах. І сьогодні будемо влаштовувати ще бетон на п'яті берегові опори. За сьогодні ми плануємо п'яту берегову бору на бівні сваї влаштувати бетон. Перекриття руху транспорту мостом додає незручності, каже водій Євген. За його словами, об'їхати міст можна лише однією дорогою, протяжністю 12 кілометрів. Чоловік додає, дорога потребує ремонту. Місто розділилося на два, виходить. Звісно, незручно. І об'їзд так само дуже великий, і там дорога не зроблена. Але мусимо терпіти. Це ж для нас робиться все. Нагадаю, ремонтувати міст через річку Случ розпочали торік у листопаді. На період виконання робіт весь транспорт курсує через об'їзну дорогу, яка до 2018 року була місцевою. Потім стала частиною державного шляху Житомир-Чернівці. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділляцентр». Об'їзна дорога у Старокостянтинові, якою курсують автівки у зв'язку з ремонтом мосту через річку Случ, потребує ремонту. Про це каже фахівець служби автодоріг області Наталія Колодій. За її словами, готові усі документи на реконструкцію, чекають фінансування. На замовлення служби автомобільних доріг розроблена проєктно-кошторисна документація на поточний середній ремонт 4 кілометрів цієї дороги і на капітальний ремонт 6 кілометрів цієї об'їзної міста Старокостянтинів. Але проведені торги, визначений переможець, але лише за умови виділення додаткового фінансування нам, ми зможемо провести ці ремонтні роботи. Гроші на поточний ремонт очікують з державного бюджету. Коли вони надійдуть, наразі невідомо, каже Наталія Колодій. Вартість робіт поки не розголошують. Обставини аварії, що стала сьогодні у середмісті Хмельницького, поліція поки не коментує. Не розголошують і обставини ДТП. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода за участі трьох автівок сталася на перехресті вулиць Грушевського і Подільської, що у Хмельницькому. Один із учасників ДТП збив чоловіка із 10-місячною дитиною, котра була у візку на пішохідному переході. Більше у сюжеті Тетяни Ворожцової. На перехресті вулиць Грушевської і Подільської біля пішохідного переходу, що в обласному центрі, зіштовхнулись три автомобілі. Рухався по вулиці Грушевського на зелене світло в сторону Прибузької. Включилося зелене світло, я пару секунд почекав, ще тронувся. І тут, от, з лівої сторони на дні БМВ, вдарив мене в ліву сторону. Ну і так, як от бачите, ситуація яка. На червоне світло поїхав. Розбив машину, не знаю, що зі мною є ще. Болить, от ребро болить, і зараз їду на огляд. Так, можливо, крім вас ще хтось постраждав? Переходив на зелене світло чоловік із дитиною з коляскою. Коляска перевернулася, дитина випала з коляски. Я не бачив цього, ну вже кажуть, бо знаєте, в шоці. Анатолій Мул переходив дорогу з 10-місячною онукою, котра була у дитячому візку. Чоловік каже, не встиг отямитися, як їх збив автомобіль. Тільки очнувся вже це. Тільки бачив, як коляска падала, я падав, і все, що я мені бачити. А дитина де зараз? В лікарню забрали, повезли. Олександр Тарворовецький каже, йшов вулицю Грушевської, як сталася аварія, не бачив.
по факту ситуація, яку я бачив, це як з вулиці Подільської з зупиненими колесами виїхав автомобіль BMW і в'їхав в автомобілі Audi. Наразі двох травмованих забрала карета швидкої. На місці аварії працює слідчо-оперативна група. На час слідства поліція від коментарів утримується. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Завтра розпочинається операція «Мігрант» на Хмельниччині. Триватиме захід до 31 травня. Про це повідомила спеціаліст зі зв'язків з громадськістю управління Державної міграційної служби в області Лілія Квятковська. За її словами, в ході операції шукатимуть іноземців, які перебувають на території Хмельниччини нелегально. Операція «Мігрант» здійснюватися буде по всій території України. По території Хмельниччини першочерговим і підготовчим етапом це стала координаційна рада за участі працівників нашої міграційної служби та представників органів правоохоронних. За словами Лілії Квятковської, минулого року операція «Мігрант» відбулась у серпні. Тоді виявили 128 нелегалів. Метою даного заходу є виявлення іноземних громадян на території України, які нелегально перебувають, і, в принципі, притягнення таких громадян до відповідальності. 30-й ювілейний концерт «Вінок Кобзареві» відбувся у Хмельницькому. У ньому взяли участь 100 вихованців Хмельницького народного ансамблю танцю «Подолянчик» та 60 вихованців Вінницького народного ансамблю танцю «Барвінок». Як відбувалась репетиція та концерт, бачила Леся Боровець. Перед кожним виступом танцюристи тренуються та розминаються, проводять генеральну репетицію концерту. 13-річний вихованець Хмельницького Подолянчика Артем Шведа займається танцями 8 років. Каже, хвилюється перед кожним концертом. Вихід на сцену для мене трохи страшно, бо не знаєш, який глядач перед тобою, чи він буде уважно дивитися концерт, чи ні. Трохи страшно. Я буду виконувати танці «Полька Завертуха», «Подолянчики» і «Українська веселка». Концертне дійство «Вінок Кобзареві» започаткували для вшанування творчості Тараса Шевченка, розповідає художній керівник «Подолянчика» Іван Гуреєв. Цьогорічний ювілейний концерт вирішили відсвяткувати разом з вінницьким «Барвінком». Святкування дня народження Тараса Шевченка саме в нас, в колективі, це вже стало традицією, і ми щорічно відмічаємо день народження Тараса Шевченка з читаннями віршів його, з піснями Тараса Шевченка, ну і, звичайно, з танцями. 45 років тому керівник Вінницького «Барвінку» Петро Бойко став випускником Хмельницького «Подолянчика». Розповідає, його вихованці вивчають не тільки хореографію. Ми, крім хореографії, навчаємо наших дітей і співати українські пісні, грати народну музику, і сучасну, в тому числі, на народних інструментах. Дівчата наші і різними видами декоративного ужиткового мистецтва займаються. Останній наш колектив, який ми створили, це оркестр ударних інструментів. Вдруге завітала до Хмельницького Аліна Дишкант. Дівчина цьогорічна випускниця Вінницького «Барвінку». Аліна каже, задіяна у всій програмі концерту. Це і гопаки, і весела Серафима, і Карпати. Також я є диригентом у барабанах. Також ми будемо виконувати багато пісень, де я також буду приймати участь. «Барвінку» мені подобається все, вся атмосфера, всі наші заняття, репетиції. Навіть те, що ми, можна сказати, 24/7 у «Барвінку». Це моя друга домівка. Леся Боровець, Олександр Горічевський. Новини Поділля, Центр. Завтра визначать переможців фінального етапу чемпіонату України з гирьового спорту, який сьогодні розпочався у Хмельницькому. Змагання відбувається в Національній академії Держприкордонслужби. Участь беруть 27 команд з регіональних управлінь та прикордонних загонів. На змаганнях побувала моя колега Вікторія Зелінська. Вона розповість більше. Віталій Клочко з Рівненської області. Гирьовим спортом займається другий рік. Сьогодні виконав праву пошту в гирь двома руками. Хлопець каже, налаштовував себе на кращий результат. Тому що скидував вагу і скинути 7 кілограм весу, вели про це ознаки. Максимальний результат був 95, на сьогодні 78. А ти хотів би який? 100. Спортсменам відведено 10 хвилин на виконання вправи. За цей час вони повинні штовхнути гирі максимальну кількість разів. На даний момент ми спостерігаємо змагання за програмою двоборства.
Це перша вправа, учасники виконують поштовх, гирі вагою дві по 24 кілограми. Та друга номінація – ривок гирі з однією зміною рук. У змаганнях беруть участь 102 спортсмени. Зараз толкнув 80 разів, а на ривкові намагатимусь більше, там 150-170. Переможців обиратимуть за найбільшою кількістю балів. Рівень спортсменів досить непоганий. Тобто, якщо взяти в коефіцієнтах відносно ваги тіла людини, то спортсмени деколи піднімають більше 50 своїх мас тіла. Головний суддя Ігор Абрамович каже, важливо, щоб спортсмени не порушували техніку виконання вправ. Головні порушення – це нечітке фіксування. Інструмент важкий, і втримати його багато разів впродовж 10 хвилин на висоті, з піднятими руками, випрямленими колінами – це нелегко. Чемпіонат триватиме 2 дні, результати поки невідомі. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!